Вікторія Безю, давайте підтримаємо першу учасницю. Тарас Григорович Шевченко, Катерина Уринок. Сидить батько кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні. За сльозами ледве-ледве вимовляє Тоні. Що весілля, Тоні, моя? А де ж твоя пара? Де світилки з дружинками? Старости, бояри? В Московщині, Тоні, моя, і ти ж її шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Ти час, годинанька, щоб ти народилась, якби знала, то схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Тоні моя, світе мірожевий, як ягодку, як пташечку кохала. Одячила, іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Піди, Тоню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Категорія. Вікторія Безен за зайняте третє місце у міському конкурсі цієї присвячена пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Вікторія набагато виросла і підросла, і виросла в художньому образі.